Солидар – місто у Бахмутському районі Донецької області, відоме як центр видобутку солі в Україні. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації у 2022 році тут проживало понад 10 тисяч осіб. Із січня 2023 року місто перебуває під російською окупацією та майже повністю зруйноване внаслідок запеклих боїв. Однак пам'ять про нього живе, і ми сподіваємося на повернення до рідного міста. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами частинкою нашої душі і пам'яті про рідний край та запрошуємо у захопливу віртуальну подорож, що відкриє таємниці земних глибин і розповість історію одного з найцінніших природних ресурсів – солі. Історія Солидару тісно пов'язана з видобутком солі. Ще з давніх часів на цих землях виявили значні поклади кам'яної солі, що стали основою розвитку регіону. Промисловий видобуток розпочався у 19 столітті, а згодом Солидар перетворився на один із найбільших центрів солевидобутку в Європі. До початку повномасштабної війни підприємства міста працювали на повну потужність. Сіль видобували шахтним способом і на великих глибинах, використовуючи сучасну техніку та технології. Продукція експортувалася не лише в різні регіони України, а й далеко за її межі. Солидарська сіль була відома своєю якістю та чистотою. Однак справжньою унікальністю Солидару були не лише промислові масштаби, а й підземний світ шахт. На глибині 300 метрів розташовувався справжній підземний комплекс, який вражав своєю масштабністю. Побувати в унікальних соляних шахтах, подихати лікувальним соляним повітрям, покращити стан здоров'я приїжджали до Солидара туристи з багатьох країн. У відпрацьованих шахтах на глибині 300 метрів за сталої температури проводилися екскурсії, відвідувачі могли побачити соляні скарби, ознайомитися з експонатами музею, відвідати діючу підземну церкву, оглянути соляні скульптури, створені місцевими майстрами, та унікальні кристали солі розміром із людський зріст. Надзвичайний вигляд і акустика, а також підземна капличка захоплювали туристів. Тут можна було навіть пограти у футбол, посидіти в кав'ярні, відвідати концертну залу та побачити вражаючі соляні інсталяції. У підземеллях звучала симфонічна музика, проводилися художні виставки та встановлювалися рекорди. Зокрема, перший в історії політ на повітряній кулі під землею був занесений до книги рекордів Гіннеса. У грудні 2003 року в соляній печері, камера номер 41 БІС, відбулося перше підземне повітроплавання на кулі типу Хопе. Ця подія стала світовим рекордом. У 2004 році тут відбувся перший концерт симфонічної музики під керівництвом австрійського диригента Курта Шмідта за участі солістки Віденської опери Вікторії Лук'янець.
Підземна зала вміщувала близько 250 слухачів. Про звучання оркестру в соляній шахті диригент зазначив: «Я був просто вражений. Ноти злітали до стелі печери, а потім повільно, ніби хмари, спускалися вниз». На думку фахівців, у світі є лише кілька залів, які можуть зрівнятися з акустикою соляних шахт Солидару. У квітні 2021 року підприємство відкрило новий туристичний маршрут «Таємниці підземного соляного світу», що проходив через найстарішу соляну шахту Донбасу – Брянцівську копальню. А вже в листопаді того ж року було презентовано ще один пішохідний маршрут «Феєрія солі», який доповнювали унікальні світлові та звукові шоу. У підземних галереях також було облаштовано музей. Відвідувачі могли знайти під ногами маленькі кристали солі та забрати їх як сувеніри, а біля шахт придбати вироби з солі, лампи, скульптури та декоративні прикраси. У соляному санаторії лікували як дорослих, так і дітей із захворюваннями дихальної системи. На початку 1990-х років у Солидарі на глибині 300 метрів почав працювати лікувальний комплекс санаторію «Донбас», який згодом отримав назву «Соляна симфонія». Тут лікували бронхіальну астму, хронічні бронхіти, запалення легень, алергічні, шкірні та неврологічні захворювання. У спеціально облаштованих нішах-палатах пацієнти проходили процедури та насолоджувалися тишею підземного соляного світу. Методика лікування включала спелеотерапію, лікувальну фізкультуру, дихальну гімнастику, масаж і фізіотерапевтичні процедури. Тут також було створено унікальний футбольний стадіон, єдиний у світі, розташований у соляній шахті. Відомий український мандрівник Дмитро Комаров спустився до соляної шахти в Солидарі. У випуску проєкту «Мандруй Україною» він показав, як видобувають сіль, відвідав підземний храм і навіть спробував на смак соляні стіни санаторію. Друзі, ми з вами у Донецькій області і просто зараз, не повірите, спустимось на дно океану. Без аквалангів і без гідрокостюмів. Бо море тут було 250 мільйонів років тому. Він приєднався до бригади шахтарів підприємства «Артемсіль» і спустився на глибину близько 300 метрів, попередньо пройшов медичну комісію та отримав необхідне спорядження – саморятівник, спецодяг, ліхтар, каску і жетон. Шахтарі показали, як відбувається видобуток солі та як під землею доставляють великогабаритну техніку. Після цього Дмитро Комаров оглянув підземний комплекс, відвідав музей, концертну залу, санаторій і діючий храм. Це древній підземний храм у соляній печері, де працівники молилися перед початком робочого дня, щоб не було обвалів, трагедій. І потім дякували Богу, що залишилися живі. Унікально. У храмі йому вдалося побачити дивовижні явища, які місцеві вважають справжніми чудесами.
Не всі дива світу можна побачити з висоти, деякі з них приховані глибоко під землею. Солидар – це більше, ніж місто шахтарів. Це символ праці, інженерної думки та культурної унікальності. Його підземні простори поєднували виробництво, спорт, медицину в одному місці. Сьогодні, згадуючи Солидар, ми не лише говоримо про минуле, а й віримо в його майбутнє. Це місто обов'язково відродиться, а його підземні скарби знову відкриються для світу як свідчення сили, стійкості та незламності України.